Сьогодні хочу вам розповісти про геліодіс, або ще його називають «дарунок моря». Завдяки цьому перламутровому красенню людина може досягти будь-яких своїх цілей. Адже геліодіс, як ніхто інший, має вміння притягувати вдачу. Щодо властивостей геліодіса, то цей мінерал допомагає тим, хто часто подорожує. Також він оберігає сім'ї від розлучень і різних негараздів, позбавляє від негативних думок і поганих бажань. А найголовніше, геліодіс активує інтуїтивні здібності свого володаря. Ну і найприємніша інформація – ті, хто замовляють у мене браслети в березні місяці, отримують в подарунок ось такі амулети з геліодісом.